Інноваційний відділ армії США Афвес оголосив конкурс на створення економічних варіантів крилатих ракет. Програма Design Sprint and Challenge використовує технічний досвід з попереднього проекту розробки гіперзвукової зброї, яка може мати дальність доктор 926 кілометри і доступна за ціною 150 000 доларів США за одиницю при оптових закупівлях. Виконавчий офіс програми озброєнь Афвес співпрацює з дослідницькою лабораторією повітряних сил. Перша фаза проєкту, яка включала розробку креслень, завершилася у вересні минулого року. Командам доручено розробити варіанти ракет згідно з вимогами департаменту оборони та забезпечити доступність систем для союзних країн та партнерських сил. Афвес дав рекомендації щодо організації зустрічей та логістичної підтримки для успішного виконання нашого завдання, відзначив учасник розробницької команди. У заході брали участь експерти з лабораторій Масачусетського технологічного інституту, кампусу національної безпеки Канзас сіті Національної лабораторії Сандії, Технологічного науково-дослідного інституту Джорджії, лабораторії прикладної фізики Університету Джонса Хопкінса та різних корпорацій. Другий етап проєкту заплановано на цей рік і включатиме ключові етапи розробки крилатих ракет, зокрема демонстрацію, розміщення зброї, виготовлення систем та випробування для майбутнього виробництва. Цей конкурс лише один із понад 50, десяти, які АФВЕС організовує для Департаменту повітряних сил США.